Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград» інформаційна програма «День за днем». Мене звати Володимир В'ященко. Далі коротко про головні події нашого регіону. Новий урожай. Аграрії Кіровоградщини зібрали перший мільйон тонн зернових. В області новий головний міліціонер. Представлення відбулося у закритому режимі без преси. Вандалізм у Кіровограді. Невідомі сплюндрували патріотичне графіті із зображенням героя АТО. Про це не тільки докладніше, вже за мить. Новий урожай. Хлібороби Кіровоградщини зібрали перший мільйон тонн зернових. Цього року середня врожайність – 33 центнери з гектара. Найкращий врожай – в Новгородківському, Бобринецькому, Новоукраїнському, Олександрійському та Петрівському районах. Аграрії вже зібрали озими ячмінь та бобові. Залишилося прибрати з полів половину посівів озими пшениці та ярого ячменю. Вітаю з цією подією всіх аграріїв, які не в простих економічних умовах, власне, добре попрацювали і на сьогоднішній день мають добрий врожай. Кіровоградщина в продовольчу безпеку свій перший вклад внесла. Треба допомогти. Майже розібрали. З набережної вздовж Інгулу продовжує зникати металевий паркан. Ще кілька місяців тому посадовці пообіцяли відновити огорожу і, щоб її не крали, знову охороняти. Час минув, обіцянки лишились обіцянками. І прогулюватися біля річки стає все небезпечніше. Металева огорожа в самому центрі міста почала зникати ще 3 місяці тому. Містяни обурювались, мовляв, це не естетично та ще й небезпечно для життя. Це безчинство називається. Безчинство. Хто-то все одно має за цим слідити, це по-любому. І хто-то за це має відповідати. Це 100%. Це все робиться для кого? Для нас, для блага общества. Вийти погуляти, віддохнути, посидіти. Ну, бачите, в нас не виходить так, як воно має бути. Міські чиновники проблему не відкидали. На чиєму балансі огорожа не казали, проте пообіцяли її відремонтувати. Прийнято рішення відновити існуючу набережну річки Інгул від вулиці Острівська до обвідного каналу, до парку Пушкіна. Планується гранітні стовпчики відновити, планується повністю замінити огорожу. Минуло кілька місяців, вирішувати проблему так і не взялись. Вандали продовжують вирізати металеві конструкції. Тепер, відпочиваючи біля Інгулу, насолоджується таким краєвидом. Не в хорошому стані. І вроді б то й міліція охороняє до 11. Це все, мабуть, робиться після 11. Гроші йдуть на набережну. Ну, вони ж не охороняються. За зникненням огорожі щодня спостерігає прибиральник Микола. Він наводить лад на набережній. Каже, що ранку недораховується ще кількох конструкцій. На той стороні тут теж таке, як до парка Пушкіна. Тепер розчистили, тепер і там їх не стане. Кому треба, то і знімати. Кого здоров'я, я його не потягну. Припинити вандалізм знову пообіцяли посадовці, проте строків виконання не назвали. Поки зникає огорожа, вони встановлюють нову на відрізку річки від парку Пушкіна до вулиці Островського. Цю огорожу незабаром пофарбують, а вже потім, кажуть, візьмуться і за ту, яку майже розібрали вандали. Потім планується далі, але поки в бюджеті немає, то треба вносити бюджет, щоб депутати прийняли рішення, депутатський запит, і потім продовжувати далі. Коли огорожу встановлять, її обіцяють взяти на баланс міста. Інна Промакіля, Зеленкін, «День за днем». На Кіровоградщині новий головний міліціонер. Ним став 34-річний підполковник міліції Сергій Кондрашенко. Особовому складу новоспеченого керівника представив заступник міністра внутрішніх справ Олексій Руденко. Представлення відбулося в закритому режимі без преси. Новопризначений керівник обласної міліції народився в Кіровограді, довгий час працював в підрозділах карного розшуку. До вересня 2014-го обіймав посаду заступника начальника обласного управління карного розшуку, після чого був направлений на Донеччину. До повернення на Кіровоградщину він очолював Краматорський міськвідділ. Сергій Кондрашенко змінив на посаді тимчасово виконуючого обов'язки начальника УМВС в області Миколу Павленка. У Кіровограді з'явиться притулок для безхатченків. Про це під час прес-конференції повідомив секретар міськради Іван Марковський. Розпочати роботу притулок має до кінця цього року. Облаштують його в приміщенні площею в понад 750 квадратних метрів по вулиці Червонозорівська. Створення ж притулку для бездомних тварин відклали на невизначений термін.
Сначала не для тварин, а для людей. То для людей, то ми, в принципі, знаєте, що ми на Ніколаївці будемо робити такий притулок. І зараз ми робимо технічну документацію. В цьому році, я думаю, що ми його до наступного холодів, в принципі, зробимо, що буде діяти для людей. Ну, а що стосується тварин, то вже буде чуть пізніше, після виборів. Вандалізм у Кіровограді. Невідомі сплюндрували патріотичне графіті із зображенням героя Володимира Степанка. Чорною фарбою на зображенні загиблого майора-десантника вандали написали «кат» та «фашист». Нагадаю, графіті, присвячене бійцеві, створили у травні цього року до Дня Героя. Володимир Степанок брав активну участь під час революції на Майдані, під час першої хвилі мобілізації добровольцем пішов на війну. Загинув під Дебальцевим при виконанні бойового завдання. Вандалів наразі шукає міліція. Тепер він більше цінує життя і спокій, а кілька днів тому отримав найбільший подарунок в житті – сина. Учасник АТО села Шестаківка Кіровоградського району Сергій Мачула, переживши страхіття війни, радіє простим речам, будує будинок і мріє ще про двох дітей. В гостях у новоспечених батьків побувала Ольга Склярук. Тетяна Мачула готується до виписки з пологового будинку. Новонароджений Дмитрик з'явився на світ вранці 15 липня. Через 5 днів мама з малям їдуть додому. Першим дружину вітає чоловік Сергій. Він і обирав ім'я для сина. Я дуже щасливий і радий, що в мене народився син. Дома ми підготували ліжечко, купили. У нас іде ще трохи ремонт. Ще нам ванночку треба купити і коляску треба купити. А ім'я я так обрав, бо сподобалось мені це ім'я, читав по гороскопу, які там люди рождаються, сильні духом, характером, цілеспрямовані, настойчі. Разом Сергій та Тетяна третій рік. Навчалися в одній школі, працювали на одній роботі. Одружилися 4 місяці тому, коли чоловік повернувся із зони АТО. Там він пробув рік. Звичайно, дуже хвилювалася, намагалася не думати про погане. І підтримували мої батьки і батьки Сергія. В Кіровоградській райлікарні це перше немовля, яке народилося в родині учасника АТО. Нині до виписки готується ще один малюк. Останнім часом нас народило дві жінки. Це жінки, дружини учасників АТО. Народжували вони, забезпечені були медикаментами і всім необхідним безкоштовно. За рахунок держави, за рахунок бюджету району. Привітати новоспечених батьків завітала очільниця району Алла Поліщук. Для вирішення соціально-побутових питань подружжя одержало фінансову підтримку від району і якнайшвидше отримає земельний пай, обіцяє голова. Ми тримаємо першу позицію в області з приводу виділення земельних участків учасникам АТО, жителів Кіровоградського району. І Сергій, як учасник АТО, теж отримує свої 2 гектара. На жаль, земель у Кіровоградському районі залишається надзвичайно мало, але маємо соціально відповідальні бізнеси. Всю дорогу додому в рідну Шестаківку Дмитрик спав. Для первістка придбали все необхідне. Виховувати малюка молодим батькам допомагатимуть бабусі. Дуже, дуже рада, що в мене внук є. Довго чекала, ну дочекалася, я ж кажу, дуже. Будемо ходити, будемо допомагати, будемо глядіти. Нині Сергій добудовує будинок, оформляє пільги учасника АТО і мріє ще про дітей. Після того, як я побував в зоні АТО, погляди на життя змінилися, став більше цінувати життя рідних, близьких. Зараз плани добудувати будинок, зробити ремонт і ростити сина. Ольга Слярук, Олександр Донцов, «День за днем». Такими є новини на цю мить. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт kod.rk.tv. Майте що повідомити, пишіть на електронну адресу dzden.ua@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин ми побачимося у програмі «Тема дня». Я буду говорити з директором футбольного клубу «Олександрія» Дмитром Китаєвим. Дочекайтеся!